Новорічне фольклор-шоу «Калабдулу» відбулося 28 грудня в Закарпатському обласному українському академічному музично-драматичному театрі. На глядачів чекала неповторна атмосфера закарпатського Різдва, колядки, вінчування, закарпатські народні пісні та танці. Ми навіть можемо побувати на такому сільському справжньому балі, де буде звучати закарпатська колядка, закарпатська карічка, закарпатський вальс, закарпатський чарташ. І це буде надзвичайно гарно. Закарпатський народний хор традиційно підготував для своїх шанувальників новорічну різдвяну програму. Глядачі мали змогу відчути атмосферу справжнього сільського балу. Артисти виконали композиції, які передають самобутній фольклор гуцулів, лемків та волинян. Цього року ми хотіли зробити таке своєрідне шоу, в якому який наскрізним таким буде рухом, це сільський бал. Тобто ми зможемо побувати на сільському балі, і на якому будуть присутні жителі всього Закарпаття, із Закарпатської Рахівщини, Закарпатської Гуцульщини, долиняни, верховинці. І це буде дуже різноманітне і цікаве Закарпаття. Сільський бал – це бал в старому селі, тому що в основі нашого сьогоднішнього фольклорного такого шоу – це сільський бал. Це ви побачите на сцені, ми знаходимося в корчмі, в корчмі буде корчмар такий, єврей і своїми помічниками, буде староста, який прийде на бал із своєю дружиною, будуть діти, буде молодь, яка приходять на бал, і які танцюють, які готуються. Дівчата і хлопці готуються на бал, вони їх збирає бубнар і кличе всіх на бал, каже: готуй. Готуйтеся на бал, одягайтеся, біклюйтеся, красиво одягайтеся і йдемо. І от оцей вираз «Калабдулу», це означає, що «Калабдулу каріка». Я знімаю калаб і будемо вже танцювати. Закарпатський народний хор хотів показати традиції та самобутність Закарпаття, особливості та культуру різних місцевостей області. Одна з таких композицій показує глядачам гуцулку з Великого Бичкова, що на Рахівщині. Ми побачимо таку автентичну гуцулку, яка побутує ще в наших таких гірських районах Закарпатської Рахівщини. Тут надзвичайно цікава лексика, хореографічна, автентична. Артисти виконали ряд популярних закарпатських пісень та старовинних колядок. Деякі композиції презентували вперше. Це із району Долинян, можна сказати, це дует заслужені артистки України Яни Садварі та Андрія Свита. І танцювальна така композиція «Корчмаречко мальована». Це така передвесільна пісня, коли молодий парубок, як ніби прощається своїм парубоцтвом і вже буде женитися. Вона така жартівлива, гарна. Петро Матій – народний артист України. Порадував глядачів сольним виступом, виконавши композицію «Бал у старому селі». Я заспіваю одну колядку, яка називається «Господь Бог предвічний, нині народився». А закарпатську народну пісню у дуеті із солісткою «Ой, звідси гора, звідти друга». Така файна пісня наша закарпатська. І все. Тут є і колядки, і наші пісні закарпатські, і побут. Тут все є. Тут все продумано добре. Тут все добре продумано. От побачите, якщо будете дивитися концерт, концертну програму, тут все є. То людина сяде і відчуває, що вона сидить на Закарпатті, в Ужгороді або в якомусь старенькому селі, де традиції зберігають. Фольк-шоу тривало більше години. Артисти передали атмосферу закарпатського Різдва та показали унікальні традиції нашого краю.